Вже понад рік, як арештоване на період розслідування кримінальних справ майно кума Путіна Медведчука, а це переважно автозаправні станції, передано в тимчасове управління державі. Частину передали в оренду іншим мережам АЗС, інша частина відновила роботу після тривалого простою та працює під брендом «YouGo». Водночас агентство із пошуку та управління активами, отриманими злочинним шляхом АРМА, заявляє, що управитель активами не виконує взятих на себе зобов'язань і тому хоче розірвати договір. Чи законні такі наміри і як працюють автозаправки? Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак дізнавався. Траса Київ-Житомир. Через майже півтора року після вигнання окупантів із Київщини тут і досі видно сліди бойових дій. На тлі зруйнованого вщент складу заправка, що попри ушкодження, почала працювати. Нормально працюємо, все добре, ждемо клієнтів, все буде добре. Коли уряд передав активи, нерухоме майно та земельні ділянки, які входили до складу мережі заправок «Лузько» в управління державній компанії «Нафтогаз Ойлтрейдинг», на їх базі сформували мережу АЗС, що працює під брендом «YouGo». Але, наприклад, ось на цьому об'єкті вивіски ще немає. АЗС у селі Мрія на Київщині знищена майже повністю, тож до її відбудови ще не приступили. Таких зруйнованих об'єктів загалом 5. Решта заправок, а це 81 комплекс, уже працюють. В вересні 22-го року ми вже їх запустили, незважаючи на всі, ми пам'ятаємо, і обстріли, і в нас об'єкти знаходяться і в прифронтових зонах, і ми і там запустили всі об'єкти, вони всі працюють і сьогодні. За даними у відкритих джерелах, торік у травні «Нафтогаз Ойлтрейдинг» отримав в управління корпоративні права 34 підприємств групи «Глузко Україна», а також 172 майнові об'єкти. З них 126 – нерухоме майно автозаправних комплексів з майна підприємств, що входять до групи «Глузко Україна», яку пов'язують з Медведчуком. До цього переліку входили також майнові об'єкти компанії-партнерів «Глузко» – групи «Манго». У березні 23-го року суд зняв арешт з майна цих підприємств. Із майже тисячі людей штатної чисельності працівників підприємств, корпоративні права яких були передані в управління «Нафтогаз Ойлтрейдинг», постійно працювали лише 100. Підприємства були в боргах і по зарплатах, і по комірному. Цю ситуацію вдалося оперативно виправити. Станції були занедбані. З приходом «Нафтогазу» життя налагодилось. Всім співробітникам були виплачена заробітна плата по заборгованостях, а також всі комунальні послуги, все, що всі боргові зобов'язання компанія «Нафтогаз» виконала. Тепер АЗК «YouGo» – це сучасні комплекси, де можна не лише заправитися. У нас змінився ребрендинг, також у нас запрацювала смачна кухня, є свіжі сніданки, які готуються кожного ранку, також є обіди, а також повар працює до пізнього вечора. Заїжджаю перекусити, дуже смачні з кленовим сиропом такі там є. Круасани, так, дуже смачні. Водночас агентство управління активами, отриманими злочинним шляхом, вирішило, що управитель неналежно керує мережею АЗК і заявляє про розірвання договору. Інформація про це з'явилася на сайті АРМИ. АРМА повідомляє про припинення договорів з управителем товариством з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Ойлтрейдинг» з дня оприлюднення цього оголошення. Компанія-управитель заявляє, регулярно звітує перед АРМАю щодо фінансів компанії і претензій, мовляв, не було. Ми працюємо на досягнення двох цілей – енергетична стійкість України та безпека і комфорт споживачів. Мережа АЗС стабільно працює і працюватиме задля країни та людей. Журналістка-розслідувачка Любов Величко додає, у спробі розірвати договір із «Нафтогаз Ойлтрейдинг» АРМА явно перевищила свої повноваження. Управителя вибирала не АРМА, а управителя вибирав Кабінет міністрів. Тобто саме Кабінет міністрів має і визначати, розривати такий договір чи не розривати. Зараз управитель продовжує виконувати свої зобов'язання, тому що договір не був розірваний ніким. На сьогодні заправки «YouGo» і далі обслуговують клієнтів. Особлива гордість компанії – АЗК у прифронтових зонах. Вони починають працювати майже одразу після деокупації. В Херсоні на той час багато інфраструктури було зруйновано, наскільки ми знали. І відновлення цієї АЗК – це було дуже важливим і пріоритетним для нас. Заправка – це життя. І ми намагаємось зробити все, щоб люди почувалися в безпеці. Подальшу долю заправок «YouGo» має вирішити Кабінет міністрів. Менеджмент АЗК переконаний, суттєвих претензій до роботи мережі бути не може. Працюємо задля людей, задля держави. Сервіс задовольняє, вони тримають марку. Дмитро Фурдак, Геннадій Шульга та Олег Савицький. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.